Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Українські народні казки супроводжують нас із дитинства, першими знайомлять із поняттям добра і зла, мужності, справедливості, любові до рідної землі. Передаючись із покоління в покоління, вони формують нашу культурну пам'ять і життєві цінності. У час, коли найбільше хочеться вірити в казку, у те, що добро завжди перемагає зло, в Національному банку вирішили ввести в обіг нову пам'ятну монету «Українські народні казки» Кирила Кожум'яка номіналом 5 гривень. А ви вже бачили цю красу? Пропоную вам разом роздивитись новинку, тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте переходити до огляду. Пам'ятна монета присвячена народній казці, жанру українського фольклору, що через захопливі сюжети переносить нас до світу пригод і передає мудрість поколінь. Однією з популярних українських народних казок є казка про Кирила Кожум'яку, ремісника, який завдяки своїй надзвичайній силі здолав Змія, традиційний символ зла в українському фольклорі, і врятував місто та князівну з неволі. На аверсі монети зображено 3 сюжетні композиції, розділені між собою стилізованим конопляним мотузком. Кожен із цих фрагментів ілюструє ключові епізоди казки: ремесло Кирила Кожум'яки, звернення дітей по допомогу, поневолення князівни Змієм. У верхній частині монети розміщено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, напис «Україна» і малий державний герб України. Унизу праворуч рік карбування 2026, номінал 5 з графічним знаком гривні та напис Кирило Кожум'яка. На реверсі монети зображено сцену бою Кирила Кожум'яки зі Змієм, що втілює протистояння людської сили, волі та справедливості руйнівному злу. Номінал монети 5 гривень. Матеріал карбування Нейзельбер, маса монети 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску 75 тисяч штук оголошений та 50 тисяч штук фактичний. Монети реалізовувались в сувенірному пакуванні. 4 серпня 2026 року НБУ реалізовував монети за ціною 303 гривні. Сувенірне пакування для цієї монети заслуговує окремої уваги. Воно виконано у формі ілюстрованого блістера буклета книжки, що за своєю стилістикою нагадує яскраву дитячу казку з кольоровими малюнками. Зовнішня обкладинка буклету має глибокий смарагдово-зелений колір із фактурою драконячої або зміїної луски та цегляного муру. У верхній частині дугою розміщено каліграфічний напис у казковому стилі «Українські народні казки» та назва Кирило Кожум'яка. Ліворуч від капсули з монетою зображено суворого Кирила Кожум'яку із сивою бородою, а праворуч – портрет князівни у короні зі зв'язаними дівочими косами. Зверху над ними звисає важка булава Кирила та чарівний золотий ключ від замку. Вся композиція обрамлена декоративним мотузковим та орнаментальним рамковим кантом. Монета запечатана в прозору захисну капсулу, яка вмонтована безпосередньо в центрі зовнішньої обкладинки буклета, що дає змогу детально розглянути одну з її сторін, не виймаючи монету. Всередині буклету на правій сторінці подано короткий анотований текст казки про Кирила Кожум'яку та сюжетний опис подвигу богатира. На лівій сторінці можна побачити ілюстроване зображення битви Кирила Кожум'яки зі Змієм, виконане в стилістиці старих дитячих книжок-руханок. При більшому розгортанні буклету фігура богатира замахується булавою на лютого Змія. В моєму дитинстві було дуже багато книжок, виконаних в подібній техніці. На зворотній стороні буклету розміщено технічну інформацію про випуск, захисні елементи, штрих-код, а також офіційні атрибути Національного банку України та банкнотно-монетного двору. Вибір казки Кирила Кожум'яка для сюжету першої монети із нової серії не випадковий. Це не просто дитяча розповідь.
Це один із найдавніших українських фольклорних сюжетів, який уособлює народну силу, скромність і готовність захищати свою землю. Кирило Кожум'яка – це узагальнений образ людини, яка завдяки своїй праці, силі духу та сміливості перемагає зло і захищає тих, хто в нелегкий час потребує допомоги. Простий трудівник, який не шукав слави чи багатства, але коли надійшла біда, саме він став на захист народу. Сьогодні цей образ звучить особливо актуально та символічно. Не одне покоління українців зростало на цій казці, яка і далі нагадує нам, що справжня сила полягає не лише в могутності, а й у готовності захищати інших. Ця монета стала надзвичайно вдалим і сильним стартом для нової серії «Українські народні казки». НБУ вдалося поєднати в ній душевність народної поезії, динамічний дизайн та якісне сувенірне оформлення, яке прикрасить колекцію як досвідченого нумізмата, так і початківця. Друзі, а як вам цей старт нової серії від Нацбанку? Чи є Кирило Кожум'яка уже в вашій колекції? І які казки ви б хотіли побачити на наступних монетах цієї лінійки? Можливо, Котигорошка, чи подивіться, яка краса? Обов'язково пишіть свої думки в коментарях. А якщо цей випуск був для вас цікавим, підписуйтесь на канал Монетний двір, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні огляди, та ставте лайк цьому відео. А поки готується новий сюжет, переходьте на канал та дивіться інші відео про найцікавіші монети України та світу. Дякую, що залишаєтесь зі мною, підтримуєте український контент та збираєте історію в металі. Бажаю вам гарних поповнень у колекцію та до зустрічі в нових випусках на каналі Монетний двір.